Історія знає не так багато, але знає приклади, коли колишні керівники спецслужб ставали президентами. Один з них є справді успішний президент Джордж Буш старший, колишній керівник Центрального розвідувального управління, але він спирався на ресурси республіканської партії, і при ньому Сполучені Штати виграли холодну війну. Інший приклад зі знаком мінуса – Володимир Путін, колишній російський полковник Комітету державної безпеки, і ми знаємо, що він зробив з російською демократією. В українських реаліях ми маємо одразу мінімум трьох силовиків, які нині балотуються на президентських виборах. Це ви, колишній керівник Служби безпеки, Ігор Смішко, теж ваш колега, який очолював СБУ свого часу, і Анатолій Гриценко, врешті-решт, який був міністром оборони. Нинішні рейтинги, на превеликий жаль, жодному з трьох цих кандидатів, включаючи вас, не дають перспективи другого туру. Ну, будемо говорити відверто, шансів на це фактично немає. Чи не думали ви над тим, аби як силовики, як люди мають унікальний досвід після другого туру, напередодні парламентських виборів, можливо, подумати над створенням єдиної політичної партії для того, щоб не конкурувати одне з одним. Бачите ви в цьому перспективу? Дякую, Тарасе. Ну, ключова відмінність те, що я не є ні полковником, ні генералом. Я як був, так і залишився дипломатом. Тому така аналогія не підходить мені навіть внутрішньо. І я скажу, чому. Тому що коли я в перший раз був переведений з дипломатії в Службу безпеки України, я для себе і для країни зробив дві важливих речі, я вважаю. Перше, я раз і назавжди розсекретив архіви КДБ і НКВС і сказав, не буде більше СБУ, КДБ або щось подібне. Тому і ті кандидати, яких ви назвали, відстоюють інші позиції, працювали в іншій системі. І не зробили, бодай, того, що зробив український дипломат, який був переведений тоді в СБУ. І друге, я справді наполягаю і стою на позиціях, що такі ганебні вбивства, як було вбивство журналіста Гангадзе, отруєння кандидата в президента Ющенка, розкрадання української армії колишніми міністрами оборони Януковича, до яких належить один з кандидатів, яких ви назвали, не просто не можна з ними об'єднуватись, цих людей у владу не можна пускати. Вони мають бути давно в антикорупційному суді, один з них, а другий має бути в Генеральній прокуратурі і в суді за причетність до отруєння кандидата в президенти. З ким об'єднуватись?